У коридорі перед засіданням підозрювана у справі бабуся Андрія Вікторія Лясова пише заяву до суду. Спілкуватися з журналістами і розповідати, що сталося з її онуком, немає наміру. Я сказала, відійдіть мене, залишилось дуже маленьке. Семирічного Андрійка швидка привезла до лікарні 24 серпня. Все тіло було у ранах та синцях різної давності. У хлопчика черепно-мозкова травма, відірвана частина вуха, губи та травма статевого органу. Його нібито кілька днів вдома лікувала бабуся. Правоохоронці оголосили жінці підозру за залишення дитини у небезпеці. А от з її слів, це він сам упав із купи цегли. Це були забій, це були гематоми, гематоми на голові, ну і ссадини по всьому тілі майже. І рвана рана була в ушної раковини. По аналізам дитини була важка анемія, тобто 51 гемоглобін, тобто хлопчик страдав. За словами сусідів, дитину могли покусати собаки, яких у дворі з десяток. Вже на суді виявилося, що в коридорі Вікторія писала клопотання проводити справу в закритому режимі, без журналістів, нібито щоб захистити онука. Потерпілий Лясов Андрій. Малолітня особа з метою запобігання розголошення відомості про нього, особисте його життя та сімейне життя чи інші обставини, які можуть принизити честь та гідність його самому. Суддя клопотання задовольняє, всіх просять вийти. Про застосування запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою щодо Лясової Вікторії Леонідівни здійснювати в закритому судовому засіданні. Прокуратура наполягає на загратуванні, бо жінка вже судима. Кілька років тому проти неї порушували провадження за побиття сусідки. Але на суд Вікторія жодного разу не з'явилася. Її навіть оголошували у розшук. Хоча тим часом вона продовжувала спокійно жити у себе вдома. Більш легкі запобіжні заходи не зможуть забезпечити розумність строків досудового розслідування і належність його проведення. Історія Андрійка сколихнула все місто. На засідання прийшли небайдужі мешканці. Таким чином хочуть підтримати Андрійка і проконтролювати, щоб суд був справедливим. Є мами, які готові стояти за те, щоб підтримати Андрійка. І в ситуації такої, коли скоюється насильство над дитиною, а на це не реагують відповідні служби, поліція і прокуратура. Врешті суд оголосив, що Вікторія таки перебуватиме під вартою 60 діб. А тим часом Андрієві у лікарні дедалі гірше. Хлопець таки не приходив до тями і живе на апаратах життєзабезпечення. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.